Цієї ночі ворог вдарив шахедами, проте в прифронтових регіонах ситуація залишається неспокійною. На Запоріжжі фіксують збільшення обстрілів від артилерії та скидів з безпілотників, страждає Дніпропетровщина, Херсонщина, Харків та Суми були під ударами КАБів. А на Миколаївщину летіли ракети. Більш детально про наслідки атаки розповім за мить. Вітаю вас на каналі «Свій час», ставте вподобайку та підписуйтесь, аби знати більше. Розпочнемо з Харкова. Тут від ударів авіаційними бомбами горіла лісова підстилка. Ще один КАБ упав в полі неподалік автошляху Харків-Білгород. У місті Куп'янськ від влучання FPV-дрона пошкоджено автомобіль. Постраждав 37-річний чоловік. В Ізюмському районі у селі Першотравневе внаслідок обстрілу горів приватний будинок. Загинув 55-річний чоловік. У селі Чернещина внаслідок обстрілу КАБ пошкоджено приватний будинок та літня кухня. А в Ізюмському внаслідок обстрілу горіла будівля школи. Загинув 35-річний чоловік. До того ж, сьогодні річниця однієї з найбільш смертоносних та кривавих атак росіян на беззбройних людей на Харківщині. Рівно рік тому росіяни ударили «Іскандером» по селу Гроза в Харківській області. Ракета влучила в кафе, де проходив поминальний обід за загиблим військовим, якого перепоховали в рідному селі. 59 мирних людей загинули. За деякими даними, ворог скосив значну частину жителів села, в деяких випадках у декількох поколіннях. У багатьох випадках ідентифікацію проводили за допомогою ДНК-тестів. Встановлено особи двох навідників. Це були двоє односельчан, які стали на бік росіян і досі працюють на ворога. На Донеччині, в Вільнінівці, Мар'їнської громади поранено людину. Є безліч руйнувань інфраструктури. Наприклад, у Часовоярській громаді пошкоджені 16 приватних будинків і дві багатоповерхівки. Тут же одна людина загинула, повідомила в ОВА. Всього за добу росіяни 17 разів обстріляли населені пункти Донеччини. 400 ударів по 12 містах та селах Запорізької області завдала армія РФ. Зокрема, 9 авіаційних по Кушугуму, Новояковлівці, Комишувасі, Степногірську, Приморському, Оріхову, Новоандріївці та Левадному. Загиблих та поранених немає, повідомив Іван Федоров. Майже до опівночі війська РФ продовжували бити по Нікопольщині, що на Дніпропетровщині. Атакували райцентр та Мирівську громади з важкої артилерії дронами камікадзе, повідомив очільник ОВА Лисак. До цього весь день росіяни понад 20 разів атакували цей район. Постраждав 46-річний чоловік. У нього осколкове поранення. Зайнявся приватний будинок. Ще три пошкоджені. Понівечені і інфраструктура, санаторії та авто. Активно працювала українська протиповітряна оборона на Одещині. Регіон атакували шахедами. Кілька з них збили. Не оминула біда Херсонщину, де 15 населених пунктів були обстріляні. Є влучання у сільськогосподарське підприємство та газорозподільчу станцію. Пошкоджені 17 приватних будинків та автомобілі. Загинули двоє людей, шестеро поранені. Ракетами російські упирі дісталися Миколаївщини, били по інфраструктурному об'єкту. Глава ОВА Віталій Кім розповів, що ворог атакував попередньо крилатими ракетами типу Х-59, Х-69. Внаслідок ворожого обстрілу постраждалих немає. За даними повітряних сил, росіяни запустили по Україні 13 шахедів, з них 3 збили на Одещині. Всі інші були локаційно втрачені на півночі та півдні країни. Примітно, що у Чорному морі був помічений один носій калібрів ворога загальним залпом до 4 ракет, тож небезпека з морських акваторій залишається. На цьому поки все. Більше інформації чекайте від нас у наступному випуску. Аби не прогавити свіжу інформацію, підписуйтесь на канал «Свій час». Не прощаюсь, зустрінемось. Ворожі війська РФ почали тероризувати Київ ще з вечора 3 жовтня. Серію вибухів було чути близько 23:42. За кілька хвилин до цього у столиці була оголошена повітряна тривога. У командуванні повітряних сил інформували про фіксацію руху дронів-камікадзе ворога у бік мегаполіса. А жителі столиці бачили таку картину у небі. Сили ППО успішно відпрацювали по ворожих дронах, однак є наслідки. Про них сповістив міський голова Віталій Кличко за 16 хвилин після опівночі. У наслідок падіння уламків БПЛА у Дардицькому районі сталося займання на балконі однієї з квартир багатоповерхівки. Вибило металопластикову раму на 8-му поверсі 16-поверхової висотки. Потерпілих, на щастя, немає. А саме займання швидко ліквідували. Жителі будинку виклали у мережу кадри понівеченого дому. І знову у зведеннях російських атак – незламна Харківщина.
За минулу добу потерпала від агресії нашого навіженого сусіда низка населених пунктів. Зокрема, у селі Токарівка ворог скинув дві гранати з дрону на мотоблок. Постраждали 62-річна жінка та 67-річний чоловік. У селі Богуславка постраждали дві жінки 75 та 73 років, отримали поранення і місцеві із поселення Перовське – 44-річний чоловік, 66-річна жінка та 50-річна жінка. Крім того, атак зазнали села Охримівка, Ківшарівка і місто Куп'янськ. Уночі РФ атакувала Кіровоградщину. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Андрій Райкович, у Голованівському районі пошкоджено адмінбудівлю одного із підприємств. Лихі травми отримав працівник. Вночі та вранці російська армія продовжувала атаки на Нікопольщину. Керманич Дніпропетровщини зазначив, тамтешні території агресор обстрілював із важкої артилерії та запускав дрони-камікадзе. А ще скинув боєприпас із БПЛА. Минулося без загиблих і постраждалих. За минулу добу нападники обстріляли 14 населених пунктів Херсонської області. На жаль, є жертви. Внаслідок цих атак загинула одна людина у Білозерці. Ще четверо цивільних отримали поранення. Пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури, 35 приватних будинків, автобус та сільськогосподарська техніка, повідомив керівник ОВА Олександр Прокудін. Його колега із Запоріжжя Іван Федоров звітує, із самого ранку ворог атакував і цю область. Є влучання. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджено вікна, фасад та дах приватних будинків. Попередньо ніхто з людей не постраждав. Загалом же упродовж доби окупанти завдали 493 удари по 10 населених пунктах Запорізької області. Північ теж під постійною небезпекою. Сьогодні вночі 4 жовтня у небі над Сумщиною наші зенітники знищили 6 ворожих шахедів. Через ці атаки «Укренерго» зробило попередження. На Сумщині та сусідній Полтавській області вимушено запроваджені аварійні відключення з метою недопущення перенавантаження обладнання у основній мережі. І аби підбити підсумки роботи наших оборонців неба, то статистика за ніч із четверга на п'ятницю така. Сили ППО збили 9 російських шахедів. Усього путіністи випустили 19 ударних дронів. 7 із них локаційно втрачені, ймовірно, внаслідок протидії РЕБ.